Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 червня, 831 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову пуск іранських дронів камікадзе і знову через південь або Дніпропетровщину, Запоріжщину, аж на захід України. На Вінниччину і Хмельниччину. Всього росіяни запустили 24 дрона, і наші хлопці знову чудово відпрацювали, всі 24 дрона збили. А щодо Одеси, то росіяни знову вдарили балістичною ракетою і знову по району Одеського порта. Це було десь близько 12-ї години. Поки що не повідомляють, чи були жертви чи ні, але прильот є. Багато одеситів його чули, ну і дехто бачив. В сусідній Миколаївській області під час дронової атаки наші хлопці збили майже половину від запущених дронів, 11 штук. Просто чудово. Працювали в районі Очакова, ну і там трохи вглиб Миколаївської області. Але уламками декількох дронів пошкоджені приватні будинки в селищах на Миколаївщині. Без жертв, була тільки пожежа. Ну і як завжди, обстріли з артилерії та мінометів в районі Очакова. Там теж без жертв. На Херсонщині після російських обстрілів одна людина травмована. Без загиблих. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і чекаємо на гарні новини.